Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Мене звуть Яна Шершун. Ви дивитеся «Громадський контроль» і сьогодні говоримо про субсидіювання населення. Буквально декілька місяців тому ми вже мали подібну тему, проте у зв'язку з тим, що виникає чимало труднощів, з якими зіштовхуються як працівники соціального захисту, так і населення, то ми вирішили цій темі присвятити ще один ефір. З цього приводу ми спілкуватимемося з нашими гостями. Доброго дня! У нас в гостях Олександр Нем'ю, начальник управління соціального захисту населення Мукачівської РДА та Лариса Гмиря, завсектору житлових субсидій управління соціального захисту населення Мукачівської РДА. Мої вітання, ну і давайте, можливо, розпочнемо із статистичних даних. Скільки людей вже звернулося, можливо, цього року за минулий рік? Вітаю всіх телеглядачів. Хочу доповісти, що станом на вересень 2017 року в управління соціального захисту населення Мукачівської райдержадміністрації звернулося 17063 сім'ї. Станом на вересень місяць всі заяви, які були отримані, опрацьовані на 100%. Тобто на 1.01.2018 року нашим управлінням опрацьовані всі заяви. Але опрацьовано і прораховано є невеличка різниця. Тобто, якщо людина подає заяву на бажання отримати допомогу у вигляді субсидії, ми її приймаємо і даємо на розрахунок. Заяву опрацювали. І у випадку, якщо у людини не вистачає тих чи інших довідок, чи не вистачає того чи іншого документу вигляді, наприклад, паспорт дитини, який виповнився 14 років, справа відкладається, наприклад, в сторону, і люди сповіщаються через сільські або селищні ради, через соціальних працівників, які з нами співпрацюють. І донісши той недостаючий документ, справа подається на подальший розрахунок. Але, звичайно, не всім громадянам, враховуючи останні зміни в нормах і в законодавстві, не всім громадянам субсидія буде нарахована в тому розмірі, який вони очікували, порівнюючи з прошлим роком, або може бути взагалі нульова субсидія, тобто в зв'язку з тим, що були підняті мінімальні зарплати і зменшена норма споживання, наприклад, по газу, звичайно, субсидія нараховується не всім. Оскільки для прорахунку розміру субсидії береться сукупний дохід всіх членів сім'ї, які прописані за тою чи іншою адресою. Таким чином, у нас на даний момент, станом на 1 січня 2018 року, опрацьовано 10392 заяви. Якщо провести порівняння, тобто здано 17063 заяви, опрацьовано і нараховано, користуються уже на даний момент субсидіями, це було на перше число, тепер, звичайно, більше, 10397 тисяч людей дочікуємо здачі всіх відповідних документів. Скажу вам, що якщо людина здала, наприклад, в тому році зареєстрована її заява, документи, наприклад, ID-картка на дитину, якій виповнилося 14 років, є досить велика черга на отримання цього документу, то людина від цього не постраждає. Донесе відповідний документ, і ми будемо комісійно розглядати питання, аби нарахувати їй субсидію з моменту подачі заяви. Але основна проблема, по якій ми тут знаходимося сьогодні в студії, це масовість запитань, з якими звертаються до нашого управління громадяни. Наприклад, чому в мене ще не нарахована субсидія, чому такий малий розмір, або чому рекомендована плата більша, ніж сам розмір субсидії, чому в мене йшла
субсидія тепер зупинена. На це все є логічні аргументи і відповіді. Більш детально Лариса Федорівна вже розкаже, які норми, все, що стосується закону і умовно, називаємо це, математики. А окремо я би просто хотів спочатку звернути увагу, які все ж таки є моменти, коли люди, не знаючи своїх, ну, скажімо так, проблем, не своєчасно отримують субсидію або інформацію про те, що її або не нараховано, або буде нараховано при поданні відповідних документів. Це і заборгованість, це і нестача того ж паспорта або прописки. Люди змінюють свої адреси проживання, змінюється у них квадратура, тобто добудови будинків. Люди є, хто відмовляється в розрахунку на те, що у них можуть бути пільги, тобто багатодітні сім'ї чи сім'ї члени сімей воїнів АТО. Та інші, не знаючи, коли, яким чином їм подати, змінити форму заяви, або, наприклад, якщо мова йде про отримання допомоги на придбання твердого палива, тобто дрова, вугілля, люди в очікуванні втрачають час. Тобто є види допомоги, які нараховуються з моменту подання. Так, наприклад, на дрова потрібно подавати кожен рік. Якщо змінився склад сім'ї, вибув член, наприклад, помер або народилася дитина, також потрібно подавати нову заяву. Окремо Лариса Федорівна розповість про моменти, коли сім'я придбала будинок, автомобіль чи інші матеріальні цінності, які підлягають декларуванню. І в даному випадку, проаналізувавши всі звернення, у нас змінена сама структура роботи управління. Для Мукачівського району це є кабінет номер 3. Тепер створений маємо спеціаліста, який є адміністратор, інформатор, який збирає всі запитання, аби люди не втрачали час, стоячи в чергах або один другому не надавали недостовірні інформацію або поради. Є людина відповідна, яка збере, передзвонить і надасть вичерпну інформацію. Що у даному випадку у кожного є своя проблема, що потрібно робити. Зрозуміло. Пані Ларисо, от до вас запитання. Ви вже безпосередньо на місці зіштовхуєтеся так із проблемами. Скажіть, будь ласка, найпоширеніші дійсно, ці однакові запитання, чи низька проінформованість населення аж настільки? Ну, низька інформованість виникла цей рік по заборгованості по газу. Спочатку, з травня місяця, були призначені субсидії, якби на повторне звернення були в нас, а потім поступили списки боржників, автоматично було припинення, повідомлення. Але повідомлення не завжди чомусь дійшло до самих цих заявників, що вони мають заборгованість, хоча вони, наприклад, я не думаю, знали. Ну, не зважали на то, до осені чекали, а потім почалося охлаждення, чому нема субсидій. Виявляється, субсидія припинена, що мають заборгованість. Тому що по постанові Кабінету міністрів, якщо людина вже мала субсидію і на повторне звернення в неї є заборгованість більше, ніж 340 гривень, субсидія не надається. Тільки після підтвердження від організації, що борг оплачений чи складена угода про погашення. Ну, вже говорили. Далі. Діє постанова про тих, кому вже призначена субсидія. І якщо організація протягом 2 місяців повідомила нас, що людина, користуючись субсидією, не оплачує за спожиті енергоносії, субсидія також буде припинятись. Вчора газове господарство подало списки на 127 чоловік, які, маючи субсидію, призначену з початку отопительного сезону, мають заборгованості до 10 тисяч.
різні суми. Ну, я сьогодні, я просто вчора як побачила, це кошмар. 10-11 – це люди, які весь час мали субсидії. Я хочу попередити, що теж буде припинена субсидія. Всі питання з погашенням хай звертаються в газове господарство і хай вирішують, або угоду складають, або і несуть до нас, вони мають звернутися з підтверджуючим документом, що заборгованості нема або є угода. Так само організація АВЕ, вивезення сміття. Суми невеликі, оплата в районі на сім'ю 44 гривні. Величезні списки АВЕ нам надало, що люди, маючи субсидію, не оплачують. Тому хочу попередити, що то от з 1 лютого ми будемо припиняти субсидії всі, хто попали в ці списки боржників. Так що мають час у них протягом 2-3 тижнів вирішити це питання. До того, поки ми не закриваємо місяць, завжди в кінець місяця ми передаємо в організацію дані. Щоб я не припинила субсидію в лютому місяці, а вони прийдуть в березні, що вони погашали в лютому. Тому прошу своєчасно звертатися всіх боржників. Оце в нас проблема виникає основна. Друга проблема – ці карточки, ID-карточки дітей, 14 років дитині, зобов'язані оформити паспорт і принести до нас. Навіть якщо ми не викликали, тому що багато справ у нас лежить проблемних. Ми так само, ми даємо повідомлення, але не завжди воно чомусь доходить. У нас немає системи поштового там повідомлення. Ми співпрацюємо з сільськими радами, уповноваженими особами, але чомусь не завжди вони повідомляють такі сім'ї. Тому сім'я сама знає, має дитину 14 років, зобов'язаний паспорт і принести до нас, щоб ми могли призначити субсидію, продовжити її далі на опалювальний сезон. Тому, фактично, в першу чергу, людина і сама має цікавитися. Це вона, це її обов'язок. У нас призначає всі допомоги соціальні йдуть за особистим зверненням громадян. Ми самі не призначаємо. Змінився склад сім'ї. Протягом місяця сім'я має звернутися з новим складом сім'ї, з новою заявою. Виписалась людина. Буває так, що ну, у нас люди мігрірують теж. Я теж цей рік тільки так звернула увагу, що в один місяць в одному складі сім'ї людина, потім в другому. Повідомляти зобов'язані, тому що у нас є верифікація. Це такий орган дослідження через Київ, де знаходяться, там зроблена комп'ютерна програма, яка знаходить двійників, ті ж придбання. Людина, навіть якщо раніше діяла умова, що субсидія не призначається, якщо покупка на 50 і більше тисяч була здійснена останні 12 місяців. Тепер все поміняли. Якщо сім'я користується субсидією і вже після призначення субсидії теж витратила більше, ніж 50 тисяч, вони мають прийти і нас повідомити, бо субсидія припиняється, щоб не було потім через 5 місяців для них новиною, що я получу дані з Києва і так припиню за всю зиму, щоб вони знали, що субсидія буде припинена. Тільки йде на розгляд комісія, у нас є за особливих обставин, якщо в сім'ї якісь такі скрутне становище і може там хтось допомогли, яке ж може житло придбали іменно для проживання цієї сім'ї, сім'я не забезпечена, то комісія рішає залишити субсидію чи припинити її на цей термін опалювальний. Тобто, фактично, нічого, ніяка інформація не зникне, рано чи ні, пізно тепер вона… тепер вже, так, да, все йде на рівні оця верифікація так звана, вона йде через Київ, то вже все, ідентифікаційний номер, все йде через податкову, покупки машин, покупки будинків, витрати більше 50 тисяч, все, кожен місяць ми це отримуємо, всі ці списки і починаємо махати косою, вибачте за грубість, ну, так. Да. Починаємо припиняти. Так що люди мають знати, що ми то все, тепер вже все то на рівні Києва звіряється. У 2018 році у нас вже є певні зміни норм, наприклад, використання електроенергії. Чи можна більше про це? З 1 січня зменшилися, так як у нас газ зменшувався в 2017 році, з 1 січня зменшились норми на споживання електроенергії. У нас в районі немає електроопалення. Ну, це стосується іменно енергопостачання на освітлення будинків, витрачання на побутові. Норма з 90 кВт на одну людину зменшилась на 20 кВт, стала 70 кВт. Тобто то суттєво. Ми вже зробили весь перерахунок за січень місяць, щоб ніхто не дивувався, чому зменшена субсидія прийде, тому що зменшилась норма і, звичайно, субсидія зменшилася.
Так що ограничення на сім'ю було максимально 210 кВт, якщо 5 чоловік і більше. Тепер саме велика норма 190 кВт на сім'ю. Тобто норми все зменшують і зменшують. До того йде, що вже вроді би розмова йде про те, що субсидія буде даватись на фактично використані послуги. Не на соціальні стандарти, як було спочатку з 2015 року. Соціальні стандарти помалу зменшуються. Все ж таки, якщо є перевищена ця норма, звідки, хто, як буде це оплачувати? Все, що використане поверх санітарної норми, скажімо, соціальних норм, у нас так називається, це сім'я оплачує самостійно. Зрозуміло. Ще хочеться мені трішки поговорити про вимоги до заявників. От говорили ми так про те, що є певні, і от не дивлячись на те, що ви на роботі, в принципі, і заявник має відповідати десь за свою поведінку. Так. Як керівник відповідаю за колектив. Звичайно, мені неприємно, коли люди, і ми це розуміємо, ми такі ж громадяни, ми такі ж і я, в тому числі, отримуючи допомоги, так, отримую субсидію. Звичайно, коли говорю про себе, стараюся культурно себе поводити, з розумінням ставитися до колег моїх або інших службовців, державних службовців, і стараюся не переносити свій негатив або свої негаразди на плечі тих виконавців, які вважаються виконавцями, а не злочинцями, як інколи змальовують нас самі заявники. Хочу прямо сказати, інколи люди звертаються, назву загально це у неохайному стані, а якщо більше углубитися, то приходять на підпитку. Приходять на підпитку, тому що вони приїхали вирішити свої питання. Звичайно, за чаркою другою вони думають, що їхні проблеми зникнуть. І в такому вигляді приходять в той чи інший орган. Хочу попередити, ми не зобов'язані приймати таких людей. А були і випадки, коли ми змушені були викликати поліцію. Інше, коли люди приходять неохайні, не той, як би вам сказати, слова не підберу тепер. Також стосується мам, які отримують соціальну допомогу по догляду за дітьми, приходять грязні, в лохміті, і коли ми провіряємо, скільки вона отримує грошей, звичайно, у нас виникають запитання, а де ж діваються ті кошти? Також ми цих людей даємо на комісію, відслідковуємо правильність, доцільність надання такої допомоги і правильність використання цих коштів. Хочу окремо відмітити, що ми війдемо в положення кожного громадянина, адже це є наша робота. Ми цим і займаємося. Управління соціального захисту створене для того, аби допомогти тим верствам, які дійсно потребують. І якщо ми будемо аналізувати, що ж відбувається тепер з цими виплатами, у нас буде один висновок. Держава також стимулює людей до, скажімо, чесного відношення до допомоги. Рік назад люди, коли побачили, що в них від 2,5 до 3,5 тисяч гривень розмір був субсидії, що робили? Відкривали вікна і спалювали той газ, потрібно то було чи ні. Не знаючи, що норма була змінена. В цьому році вони також працювали по тій же самій схемі. Вони напалили газу, там світло напалили. І коли прийшли їм рахунки, а норма вже була змінена, прийшли з негативом до нас. Що це таке? Чому ви нам так дали мало субсидій? Ми не даємо. Ми є виконавці, які розраховують розмір. Надано їм право державою, законом. Якщо їхній сукупний дохід менший, ніж норма, тоді держава готова допомогти. Але
навіть враховуючи той момент, коли ми мали 700 гривень, да, виплату у вигляді стимулювання людей економити енергоносії, є також цифра, до нас, у нас свідомих сімей в районі, значить, в районі у нас 102 тисячі населення, 29 тисяч дворогосподарств. Із них 3442 сім'ї змогли зекономити, тобто не використали в повному обсязі надану їм субсидію, їм було надано державою, урядом, компенсація у вигляді матеріального заохочення до 700 гривень. У кого скільки вийшло? Із цих 3442 громадян, сімей, вірніше, звернулися із заявою про цю компенсацію лише 1463. Тобто половина громадян навіть не знали, що вони є свідомими громадянами, які не переступили ту межу, да, і мали право звернутися. Хоча також ми інформували, налагоджена у нас дуже тепер робота із сільськими, селищними радами. Вони йдуть на зустріч, тому що відчувають той резонанс, який тепер у державі, все ж таки, у нас не самі найкращі часи переживає наша держава. Люди всі озлоблені, як правильно сказати, ну, розуміємо, да? І тому, хто взяв на себе обов'язки піклуватися громадою, старається все зробити для того, аби довести до відома громадян. Сьогодні такі зміни, завтра такі. Будьте добрі, зверніться, вам є можливість допомогти. Звичайно, є такі люди, які вже починають, скажімо так, в кавичках, присідати на ці види соціальних допомог, коли людина бачить, що для отримання допомоги в розмірі там 2-3 тисяч гривень, їй не потрібно працювати. Вони свідомо, хто розлучається, хто оформляє вже новонароджених дітей без батька. Є й такі у нас громадяни. Хочу попередити, як казала наша, моя колега, ми ті всі речі вже відслідковуємо і давно. Звичайно, будуть до таких людей притягатися, такі люди будуть притягатися до відповідальності, де буде закон змушувати їх повертати неправомірно нараховані чи надані їм пільги, допомоги. Також хочу звернути увагу, як ми і говорили, управління має налагоджену роботу з сільськими, селищними радами, де вони інформують про тих людей, які зловживають цими пільгами. Якщо допомога йде на дитину, батьки використовують ці кошти не на підручники, не на їжу або одяг, а на алкоголь і інше. Також такі люди будуть притягатися і притягаються до відповідальності. Ще раз хочу попросити всіх наших громадян, які звертаються по допомогу не тільки до нас, а в цілому у нашій державі, будьте взаємовічливими. Ми такі ж люди, такі ж громадяни. Приходіть із проблемами, ми на то є, аби ваші їх проблеми вирішити, звичайно, в рамках закону. Пані Лариса, може ви що ще додасте? Не знаю, чесно, так вичерпно все розказали. Можливо, ще нам трішки підсумуйте, чи вже здійснені всі перерахунки, і от все ж таки, про, можливо, про нововведення ще якісь я не запитала. Нововведень ніяких таких суттєвих, тільки це, що зменшилися норми на електропостачання, да, перерахунки ми вже провели в повному обсязі. Вже за січень місяць будуть платіжки вже зменшеним розміром субсидій на електроенергію. Ну, а так все теж. Нічого таку зміну. Ті паспорта, хотіла звернути увагу на паспорта цих дітей. Оце особлива проблема у нас виникла. Да, і щоб люди розуміли, якщо сьогодні принесли новий паспорт, нам подали, ми не можемо за один день, за два зробити, тому що таких людей, як вони, в нас десь до тисячі справ, іменно по паспортам. Так що хай з порозумінням відносяться, то ми стараємося, працюємо вихідні і допізна, щоб чим скоріше призначити ці субсидії. Так що
Ми їх розуміємо, і вони нас хай порозуміють теж. Ну, ось такий меседж у нас вийшов невеличкий до населення. Взаємопорозуміння налагоджуємо, обов'язково працюємо. Ми все вирішимо, все, що в нашій компетенції, тільки терпіння, трошки терпіння. Ну, ось так, обов'язково закликаєте звертатися до управління соціального захисту. Вирішувати питання, ми все вирішимо, ну... З часом і... Стримуючи емоції. Ось так. Хочеться мені ще раз вам нагадати, шановні глядачі, хто у нас сьогодні був у гостях. Олександр Нем'йо, начальник управління соціального захисту населення Мукачівської РДА, та Лариса Мирія, завсектору житлових субсидій управління соціального захисту населення Мукачівської РДА. Дякую вам за візит. Обов'язково, я думаю, ми ще з вами побачимося. Ну, а вам, шановні глядачі, я кажу до побачення. Побачимось.